Готував теракти з підривом авто співробітників військоматів та шпигував за трансформаторними підстанціями у прифронтовому Запоріжжі. СБУ викрила агента ФСБ, за якою схемою діяв зрадник. Про це далі. Вітаю! Мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні оперативно інформує вас про останні події дня. Щоб не пропустити важливі новини, підпишіться на наш канал. Ми цінуємо вашу підтримку. За вказівкою ФСБ затриманий мав знаходити автівки працівників ТЦК та встановлювати під ними саморобні вибухові пристрої з можливістю дистанційного керування. Для цього він щоденно стежив за парковками біля військоматів. Вказівки чоловік отримував від російського куратора. Посередник із країни-агресора вказував час та покрокову інструкцію здійснення терактів. Агента Кремля спіймали на гарячому. Ворожий задум було зірвано. Російського агента затримали, коли він проводив дорозвідку поблизу об'єкту сил оборони. У нього вилучено мобільний телефон із доказами злочинної діяльності. Вдалося з'ясувати, що затриманий також шпигував і за трансформаторними підстанціями Запоріжжя. Агентом Кремля виявився охоронець місцевої енергокомпанії. ФСБ завербувала його у квітні цього року. Вийти на українця росіяни змогли дистанційно через його доньку, яка проживає у Москві та, до речі, теж співпрацює із окупантами. Наразі слідчі служби безпеки повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, а це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зломисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. До слова, це не перша спроба вербування українців Федеральною службою безпеки Росії. Раніше СБУ затримала в'язня агента на Житомирщині, що виконував накази Росії. Він закликав засуджених, в яких закінчувався термін покарання, здійснювати теракти на території України. Головним завданням зрадників був збір інформації про охорону водоканалів та енергопідприємств для здійснення майбутніх ударів по них. До того ж, агентура ФСБ готувала вбивство президента Володимира Зеленського, голови СБУ Василя Малюка, очільника ГУР Кирила Буданова та інших високопосадовців. До складу мережі, діяльність якої ФСБ курувала з Москви, входили полковники управління Державної охорони України, які зливали секретну інформацію Росії. Здійснити задумане агентам не вдалося. За ними стежили українські спецслужби і запобігли злочинам. На цю мить у мене все. Діліться своїми думками у коментарях під відео та не забудьте підписатися на нас. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!